Про стан пораненої поліцейської, випуск кінологів та результат львівських хабістів. Це, з-поміж іншого, вже за мить ви дивитесь новини. Поранена працівниця львівської патрульної поліції потребує крові. Про це повідомив головний лікар 8-ї клінічної лікарні Василь Баранець. За його словами, зараз для жінки є усі необхідні препарати крові. Однак всіх охочі, які хотіли допомогти поліцейській, сьогодні здавали кров для жінки. Ми раді, що люди відгукнулися на цю біду. Але вся кров, яка буде відповідно сьогодні здатна, вона буде протестована і, звичайно, використана для лікувальної мети. Вчора був в мене вихідний день, почув, що така ситуація стала з колегою. Просто осторонь стояти, коли можеш допомогти якось. І по-людськи негарно, взагалі, треба допомогти. Не знати, що зі мною завтра станеться. Нагадаю, в неділю на вулиці Стрийській чоловік підрізав жінку поліцейську. Як повідомляють у прес-службі обласного управління поліції, вона приїхала на місце аварії. Однак чоловік, який був учасником ДТП, намагався втекти від правоохоронців. Жінка хотіла затримати втікача, однак той вдарив її ножем і почав бігти. Напарник пораненої спочатку вистрілив у повітря, а потім поранив чоловіка в ногу. Його госпіталізували, життю нічого не загрожує. Втім, за такий злочин порушник може отримати до 15 років в'язниці. Рухалася кілометрів 40 зі швидкістю, раптово переді мною починає автомобіль розвертатися. Я починаю тормозити, але так як машина велика, і якби я в'їхала на великій швидкості, я б його просто вбила. А так як я помаленьку, я вже починаю тормозити, але він мені повністю перегородив дорогу, і я вдараюся в нього. Коли він вийшов з автомобіля, він почав неадекватно себе вести, почав від мене так якби втікати. Мар Золочев оголосив безстрокове голодування. Так, він протестує проти самобуду в центрі міста. Тож відсьогодні робочий кабінет Ігор Гриньків переніс на площу Вічеву. Своє рішення міський голова Золочева пояснює відсутністю інших методів впливу на забудовника. Нашим кореспондентом Ігор Гриньків розповів, що конфлікт триває з 2016 року. Тоді на головній площі міста розпочалось незаконне будівництво. І вже більше 2 років місто звертається у всі інстанції – поліції, суди та ДАБІ, аби врегулювати проблему. Зараз у Золочеві триває реконструкція центральної частини міста. Площа Вічева має стати пішохідною. Проте завершити роботи не можуть, доки не вирішиться питання із самобудом, каже міський голова Ігор Гриньків. Стукати в мури цього самобуду, щоб, можливо, достукатись до совісті тих, хто чинить спробу захоплення нашої площі Вічевої. Стукати, і цей стук хай почують у Львові, в департаменті державної будівельної інспекції, котра 1,5 року не може знайти тих, хто чинить самобуд на площі Вічевої. Біля Шевченківського гаю збудують нову парковку. Територія, де буде паркінг, розташована через дорогу від музейної зони. На вибраній території є лінії електропередачі, їх збережуть. На стоянці облаштують 49 місць для автомобілів. Під кожну машину буде відведене окреме паркомісце з круговим заїздом та виїздом. Коли розпочнуть роботи, поки що невідомо. Спецпідрозділ «КОРТ» отримав 7 кінологів у 6 областях країни. Навчали спецпризначенців у кінологічному центрі Львівського прикордонного загону, що у Великих Мостах. Кожен прибув на навчання з власною собакою. За словами заступника начальника департаменту «КОРТ» Івана Худоби, раніше штурмові підрозділи власних кінологів не мали. Відбувалося навчання 3 місяці. Олександр вже 2 роки служить у Дніпропетровському підрозділі «КОРТ». Свою бельгійську вівчарку на прізвисько Плейт взяв щеням 4 роки тому у Криму, де служив у спецпідрозділі «Альфа». Пройти кінологічне навчання вирішив, аби тренувати штурмових собак вже у Дніпрі. Враження у мене позитивні. Тут хороші викладачі та інструктори. Багато корисної інформації для себе взяв, відкрив багато нового. В основному працювали по затриманню злочинця у лісі, в приміщенні та автомобілі. Собаки треновані вже, можна сказати, на 100%. Треновані вже, можна сказати, на повний 100%. Всі стоять! Стоять! Михайло служить кінологом у Львівському прикордонному загоні. Під час практичних навчань виконує роль злочинця, якого собака мусить знешкодити. Є така ситуація, може, якщо я неправильно прийму собаку, то я можу її хребет сломати, зуби повиривати. Головне м'яко приймати, щоб не завдати ні собі шкоди, ні собаці.
Заступник начальника департаменту КОРД розповідає, що ж робитимуть спецпризначенці, які пройшли кінологічні навчання. Основні задачі, які стоять перед кінологами та службовими собаками, це затримання озброєних злочинців, тобто на місці, це співробітники, які будуть виконувати службові обов'язки по затриманню злочинців. І звичайно, що вони будуть на місці тренуватися, тому що навики як і кінолога, так же і службової собаки, вони постійно відпрацьовуватися. Після завершення навчань кожному силовикові видали сертифікати про здобуття кінологічної підготовки та підготовку службової собаки. У майбутньому до Львівського прикордонного загону на кінологічні навчання прибуватимуть спецпризначенці з собаками з усіх областей України. Руслан Шклярук, Анатолій Киричук. Новини. Три тижні класичної музики. З 18 травня по 10 червня у Львові триватиме 37-й міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Концерт відкриття буде у цю п'ятницю, 18 травня. Завершиться фестиваль у неділю, 10 червня, гала-концертом. Будуть цікаві тематичні концерти, наприклад, гала «Вагнер», де в одному концерті кращі європейські солісти виконуватимуть знамениті арії з опер «Вагнера». Дуже цікавий буде тематичний проєкт «Молодіжна оркестрова академія», який здійснює оркестр «Інсо Львів» разом з молодими музикантами Львова. Ряд інших камерних проєктів, наприклад, «Шопен при свічках», такий проєкт презентуватиме львівська піаністка Мар'яна Гомецька. Львівський «Сокіл» у гостях поступився Хмельницькому «Поділлю» в третьому турі чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги. Це перша гра в серії, в якій хмельничани перемогли з рахунком 54-3. Наступна зустріч цих команд у межах чемпіонату України з регбі серед команд Суперліги відбудеться 26 травня у Львові. Нам зі Львовом грати 4 гри. Навіть по 4 турах ми можемо 2 виграти, 2 програти. Різниця буде все одно важлива. Тому, звісно, вдома треба старатися якомога більше. При тому, що на даний момент ми готові краще за них. Хлопці виклалися на всі 100%. Дякую Хмельницькому, що нас прийняли. Ми їх так само чекаємо у Львові. Ну що не вдалося? Молодий колектив, хлопці грають, деякі є, що грають по 15-10 років, а є, що по півроку. Є для чого стремитися, є чого навчитися. У нас все про події дня на цю годину. Підсумуємо день вже о 19:00. Творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Дякую, що з нами. До зустрічі.